смачнішого, ніж жити мамине, ніж дитинства, вважаю, немає. Так як це готується до свята, ми приготуємо сердечка. Ага. А ще ми додамо трошечки компліментів. А як ви скоро побачите? Отже, для приготування цього печива нам знадобиться борошно, мелена кориця, розпушувач, вершкове масло, цукрова пудра, какао-порошок, яйце, абрикосовий джем, мелений імбир, молоко, чорний шоколад. Почнемо готувати тісто. Систем, що робимо? Спочатку треба взяти миску і додаємо 2 склянки борошна. І ще потрібно 2 столові ложки какао-порошку. Пів чайної ложки розпушувачу, 1 чайна ложка кориці і пів чайної ложечки меленого імбиру. Перемішуємо гарненько. Перемішали, вроді би так вистачить, я думаю. Так, тепер беремо крупну терку. Треба перетерти 100 грамів масла. Можна я твоєю рукою буду таку? Це новинка, дивися, опа. Пальці не три. Тепер треба перетерти крихту. Так. Тільки перчатки мені в руки. І тепер бери, будь ласка, перетирай все це в крихту. Не місиш, а перетираєш. Завдання я зрозумів. А який ти вважаєш найромантичніший вчинок у твоєму житті? Коли мені було 16 і я був там закоханий, я лазив до своєї дівчини на 7-й поверх по балконам. Ти що? Щодня так. А серенади співав коли-небудь, знаєш, щоб усі сусіди такі: «Боже, що там відбувається? Це їй співають, о, щаслива!» Ой, у вишневому саду. Ой, я доньки такі співаю зараз, колись-колі. Щебетав, додому ти просилася, а я тебе все не пускав. Так, ти продовжуй вимішувати я і співати, дуже вимішав. А я додому додаю. Яйце кидала мені, а я все перемішував. Надюш, для тебе стоїть цукрова пудра, додай, будь ласка, 4 столові ложки. Що це, мед? Додаю 4 ложки абрикосового джему. Так, а тепер що зробити кульку? Так, сформувати кульку і загоримо в харчову плівку, Надюша. Ти зараз дістанеш і кладеш сюди. Наше тісто має відпочити півгодини в холодильнику. І вуаля. Сердечка мають бути якого розміру? У нас буде одне велике серце. І багато маленьких. Слухай, давай це зробимо просто одне велике, нормальне людське серце. Так в тебе ж багато прихильниць. Ти так. Що, будеш одне давати? Ну так, вся Україна. Все. Ділимо на 2 частини. Одна тобі, одна мені. Надійко, треба трошки борошна, аби присипати дощечку. Розкатуй пласт товщиною десь 5 міліметрів. Надюша, ти візьми, будь ласка, формочки для сердечок. Я підготувалася заздалегідь і зробила їх власноруч. Ти я просто зараз покажу і нагадаю. Віктор, дивись, я... Ти здогадуєшся, з чого я це? З плівочки, звичайно. А ні. Це пластикова пляшка. Ну, а дволітрова чи півлітрова? Що ми наприклад, робимо? Наприклад, вирізаємо просто коло і потім ріжемо коло. Завишки, може, 2 сантиметри. А, можна потім просто згинаєш. Потім згинаємо навпіл. Ось так. Закріплюємо тут. А потім беремо і просто формуємо серце. Всерединку. Як просто, як класно. Віктор, я зроблю одне велике серце, і решту маленькі будуть. А ти роби тільки маленькі, значить. Маленьких у нас повинно вийти хоча б 10 штучок. Надійко, а ти візьми коктейльну трубочку, яка нам знадобиться для того, щоб зробити 2 отвори, ну такі ніби очки. Очки будуть добре. А це для чого? Для краси чи ми щось будемо потім використовувати? Ми ж будемо робити печиво з компліментами. Треба такі дірочки, аби перев'язати стрічкою ці компліменти. Отвори робимо діаметром 3 мм, на відстані десь 5-6 мм один від одного. А у великому серці робити оці дірочки? Ні, на ньому ми зробимо надпис. А тебе попрошу, Надюш, підготуй, будь ласка, деко, застелене пергаментом. Викладати? Так, викладай їх рівненько. Відправляємо в духовочку на 180 градусів на 10 хвилин. 10 хвилин минуло, печиво готове, дістаємо з духовки. Ух ти, які класні! Можна їсти? А прикрашати? А, сорі, вибачте. Так, прикрашати ми його будемо обов'язково, але для цього воно має охолонути. А тим часом ми приготуємо молочну глазур, якою покриємо печиво. Для цього нам потрібно мисочка, 6 столових ложок цукрової пудри, будь ласка, і 3 столові ложки молочка.
і перемішуй активно, щоб маса стала однорідною. А ти пам'ятаєш вік, у якому ти вперше закохався? Коли я був маленький, я закохався в актрису Наталя Фатєєва. Глазур готовий, поки ви тут ревеніте, я в кондитерський мішок перекладую. Коли пройшло вже років 30 приблизно, на одному з шоу телевізійному була Наталя Фатєєва зі Світланою Моргуновою і Шукшиною за одним столом. А я сидів з дуетом Світязь за сусіднім столиком. Я кажу, пацани, Фатєєва, я ж 35 років тому назад в неї закохався. І так я і не признався її коханні. Я до сих пір шкодую. Кондитерський мішок, так, зробимо дірочку. Так. Забираємо печиво, будемо прикрашати. Спочатку треба ввести по контуру наші оченята. Угу. Це ми робимо для того, щоб глазур туди не витикала. І потім по периметру сердечко, так, щоб він був рівний. А тобто треба просто усю поверхню вкрити? Так. І так само нанести глазур, щоб воно застигло. От. Надюш, нам ще треба буде трошечки шоколаду, аби зробити надпис на великому серці. Візьми, будь ласка, жменьку шоколаду і на найбільшу потужність на 15 секунд. Мікрохвильовочку. Мікрохвильовочку, так. Все відправляю робиш. У мікрохвильовку. Розтоплюємо шоколад. Перекладаємо шоколаду у кондитерський мішок та відрізаємо кінчик. Прямо на печиво люблю. І там внизу, ще, де залишиться місце, три крапочки. Це буде якийсь мега-ексклюзивний надпис. І залишилося нам додати комплімент. Надюш, я тебе просила заздалегідь приготувати стрічки, вони в тебе є. Так. Віктор, так як ти хочеш подарувати печиво прихильницям, то фразу треба продовжити як до прихильниць. Тобто... Люблю вашу підтримку. Це точно! О! Люблю ваші оплески. Люблю вашу красу. Люблю, як ви підспівуєте мені на концерті. Люблю вашу увагу. Люблю те, що ви в мене є. Тепер беремо стрічки, які підготувала Надя. Протягуємо їх через отвори, які ми зробили. Прикладаємо комплімент закручений і зав'язуємо з бантиком. А я підготувала упаковку для цього печива. Спочатку викладаємо велике серце і навколо нього маленьке. Ну що ж, ти готовий для зустрічі з дівчатами, які віддали твоїй творчості серце. Дякую. Супер. І обов'язково запиши все на відео. Я зніму це на відео обов'язково. Обіцяю вам. Іди вже! Але класно. Олечко, дякую. Бажаю удачі тобі. Хай щастить, дівчатка. А, молодець, куртку не забудь. Не обіцянок, не пробачень. Надійко, я теж побіжу, бо в мене все ж таки також свято, як не як.